двобій і батл. За спиною нього стоїть ціла стіна із 499 учасників команди Чернігова. Тарас Чернієнко в червоних штанях, чорному піджакові і такому симпатичному котелку. А це вже команда Одеси. Представляти честь цього міста і змагатися на батлі буде молодий талановитий танцюрист Сергій Поляков. Які незвичні та цікаві фігури зараз формують обидві команди. Як ви розумієте, накал пристрасті тільки починається. Ми бачили сльози на очах і Чернігова, і дуже переживали люди з Одеси. Це буде дуже серйозно. Поступово до лідерів кожної з команд приєднуються по 20 учасників. До команди Одеси приєдналися хлопці, вуличні танцюристи. Зараз вони показують справжні хореографічні кульбіти. Це останній шанс кожної з команд називатися танцювальною столицею України. Хто з них переможе, вирішить цей зараз фінальний батл. Побажаємо удачі кожній з команд. Звичайно ж, будемо вболівати за танцювальну Україну. Незважаючи на те, що зараз на Майдані Незалежності плюс один Тарас Чернієнко роздівся, йому жарко. І я думаю, що він своїм запалом та ентузіазмом запалить весь Майдан Незалежності. Дивіться, що зараз відбувається. Це справжня війна. Ми бачимо лідера команди і хореографа із команди Одеса Дмитра Дікусара. Як ефектно, весь у білому. Триває фінальний батл між командами Одеси та Чернігова. І це фігурально до останньої краплі крові. Адже ми бачили, що Чернігів робив прямі погрози Мігелю, а Одеса підкупала Анастасію Волочкову. Погляньте, який драйв, які емоції. 500 учасників від команди Одеси та 500 учасників від Чернігова. Тисячі людей б'ються за мрію свого рідного міста. Здається, що ніщо вже не владне над ними і не може їх зупинити. Тарас Чернієнко проти Дмитра Дікусара. Одеса проти Чернігова. Хто з них переможе? Вот это да! Вот это летящая походка тисячі танцорам! Всі просто невероятно щасливі! За обеих команды волнуются в их городах, в родных городах, в Одессе и Чернигове. Одесса, ты сейчас на связи. На что ты готова ради своего родного города? Потому что твоя команда сегодня показала все. Все 1000%. У нас на Приморському бульварі атмосфера просто спекотна. Так, адреналін і азарт в Одеситі з народження. І сьогодні немає сумнівів, ми хочемо бути першими. Одесити, на що ви готові заради перемоги? А що треба, все зробили в лучшому віді. Ви чули, це чисто по-одеськи. А біля мене знаменитий одесит, актор маски шоу Володимир. Так, здравствуйте, я в шокі. У мене зараз передінфарктне состояние. Я так переживаю, я так волнуюсь. Я так думаю, мені сильно нравится, особенно Одеса нравится. Вот, и я хочу сказать, что голосуйте за Одессу, потому что так танцуют все, что просто, я так столько учился, и я так не умею танцевать. А вот с газетой на голове нельзя танцевать, потому что можно поубивать друг друга. Это все равно, что за рулем с завязанными глазами. Дякую, Володимир Комаров, у нас ще є Світлана, це мама нашого морячка Семена Яковлева, який зараз танцює на Майдані. Світлана! Сеня, ребята,
Одесса, мама, ждет вас с победой! Одесса, шалено хоче перемоги! Мы чекаем на справедливое решение судей! Одесса! Какой салют! Какие эмоции! Это просто потрясающе! Меня сносит толпа просто с ног! Вот это батл, друзья! Интересно, чем ответит нам Чернигов? Алина сейчас находится именно там. Алина! Топ Чернигов на зв'язку! И наша відповідь Одесі – это море позитивных эмоций, которые створили болівальники. Сьогодні на площі тут зібралося майже пів міста. І серед болівальників ми зустріли Анну Анатоліївну Романову. Це заступник голови міського міста Чернігова. Скажіть, як ви вважаєте, чи переможе сьогодні Чернігів? Конечно, ребята, Чернігов, ви молодці, ви лучші. Ми тут все переживаємо за вас, ми боліємо за вас. І я прошу всіх жителів Чернігова, а також інших городів України, підтримати самий лучший, самий древній, самий легендарний і самий танцювальний город в мірі – Чернігов. Ми всі разом підтримуємо Чернігів, і саме зараз на честь нашої команди влаштуємо справжній салют. І незалежно від результатів, ми впевнені, що чернігівчани найкращі, Чернігів кращий, бажаємо вам перемоги! Ой! Ой! Кто же победил в сегодняшнем батле? Кто победит в сегодняшней битве? Кто сделает шаг вперед к победе, ну а кто уйдет ни с чем? Сейчас мы узнаем мнение жюри по поводу этого батла и по поводу сегодняшнего всего действа. Роман Григорьевич, у меня вопрос к вам. Роман Григорьевич, Атар, ты все время отвлекаешь. Роман Григорьевич, Атар, подожди, очень важный момент сейчас. Чья, Роман Григорьевич, чья летящая походка оказалась наиболее летящей? А кто все-таки пролетел совсем далеко? Никто. Никто? Нет. Ну кто лучший, на ваш взгляд? Именно в батле. Я сейчас говорю только об этом туре. Я уважаю, что и Чернігів, и Одеса на рівні. Атар, это ты подсказал сейчас, потому что ты все время что-то говоришь, Роман Григорьевич, нет, на ухо. Это была точка зрения самого выдающегося режиссера. А выдающегося журналиста, какова будет точка зрения? Вот меня удивляет одно. Как только включаются в прямой эфир на канале Интер города, которые представляют ребята, у них появляется дрочливость, ярость. А во время танца, ну... Ты мой друг, я твой друг. Нету ярости у них, правильное слово? Нету ярости. Это была не битва, как будто вы пригласили на день рождения друг друга. Потому что я хотел, чтобы победила друг.